Ania! Ce numere? Bine, că te-o vin. Da, da, vai, ia, du-mă! Ia, că-o vin.
Vamos até seu vídeo, mano. Não é ninguém. Але молоді випити горілку, вже хочеться цілювати. Алло, щось буде?
Thank you.
Про це мій молодик
Чемо за ваше здоров'я, тепер так прожити і багато-багато часу. Що ще заспіваєте, що ви будемо? Ти хочеш? А тобі зад, як у таку бухту, а тобі я, аби ж не знімала. Вен, аби ти не знімала. Ти що, бабця? Я шуткую про чоловіка. Я не знімаю. Та не будь тим. Не слухайте того діда, ви тут такий діда, що бедріть прямо. А ти будеш п'яти? Я п'ю. Я до тебе не можу. Все. А ми там все, що ви її? Кохання розумів,
Ай, Голованко, ну дай слухати.
поцілує. Другий дружбай дружка, Гірко, Гірко, не пече на юшка, хай ся поцілує. Другий дружбай дружка, Гірко, Гірко, не пече на юшка, хай ся поцілує. Друзі, дружба, дружку, Гірко.
тобі. Bravo!
гриби ти собі вибив, аж по сам ясно. Правда? Ну, правда. Балдійте. Не балдійте, не бійте. Що? Ні. Не придумай. Горівка тебе, що? Кошнірик на пленці. Глядиш, там видно. Гості, чай, подружки, сестрички. Рядом з тобою, та ночі є бой. Дівчинка, плач, застанемо сною. Он уехал прочь на ночной электричке, темноте шагов и сождёт по привычке. Гости не печальны, подружки со стычки, рядом с тобой этой ночной бой. Он уехал прочь на ночной электричке, скоро закурил, рядом промокли со стычки. Гости не печальны, подружки со стычки, девочка плачет за твою весну. Щось плохо махаєш, добре махаєш? Я не махаю, бо коли мама Вставай на базі. Василю, не давай роби діло. Дядька. Де голова? Ти стой сюди, Василю. Наставило на боярів початку. Гей! Повиснула дівка, як та рожа, а ти не невістка, а ти не невістка, має божа, має божа. Гей! А дуля кує! Невістка, має божа, має божа. А то що ви ремеш заклав? Хто воскрес? Воістину воскрес! Ану! Ти лицю сюди! Я слухаю вас! Ходи сюди, сюди! Слухаю вас уважно, що треба? Сьогодні до хати, то що через пліт? А то що, то ви Варену, то та ви так пускаєте, чи як? Ану, що тут до Варену? Ану, шановні гості! Щось важить чи ні? Демократія, то нам напали на хату! Де там молоді? Ви нам на хату напали. Де валіться? Сіль покажи до хліба. Шукаєте, дивіться, що треба. Немає тут солі. Чого ви тут кастали? Ви куди тихо? Ви знаєте, коли ялечку сьогодні? Так що не треба. Давайте люди, давай старосту сюди. Ялечко не туди сіймає, ялечко в колопатство. Пане старосто,
Ходіть сюди, а? Люди полювали. За стіл просимо. Але я знаю, де куниця ховається. Ялечко, ні, я не знаю. А чекай, Іван. Куниця, куниця. А ну, хто тут торгує? Вон, диво, є. Де торгуєш? Добре, ти хлібаєш. Як ви порядні, дасть не раз. А по вітрам маємо стріляти, нам говорить. По вітрам буває. Що ви за положили на ході? Завтра ти будеш продавати? Так! Але, Василю, я горілка, я хліб, але хліба має бути сильна, по-українськи звичай. Дивочки, у вас соли нема. А ти я вода замісав. І воду вода. Соли нема, вода туди йде. Я не хочу голови. Хлопчині. Здрасті. Добре. Іване! А ну четверте! І що ви хочете вивити? А ви не пізді! А ну молодий, попробуй, чи там вода. Ой, гавка, мол, на боярі! 50! Наставило на боярі! Я собі знайшов вілем, не будеш ти палити у логі, Василю. Але слухай, Василю. Ви три рази випили. То вже має стола не бути тут, якщо так часто. Три рази п'ють, то не дають пити три рази. Три рази п'ють, то погано. Якщо ти знаєш добре. Як то що все робить? Знаємо добре. Що ми знаємо добре? Не знаєте, бо ви навіть сильно поставили, ви добре не знаєте. Знаємо все так, знову то таке все. А без солі? Сильно не ставимо. А чого не ставимо? До хліба все сіль ставлять. Сильно молодше ставлять. А чого молоді? Не печуємо. Ми без солі. А чого без солі? То наоборот тебе сварять. І без солі ставлять. Так, дорогі, я розумію, той хлопець. Той, брат, не любий. Василю, я на гості. Я сказав, я замічання якесь. Ти перепрошує. Без сали, ми так. Іде ти по молодого. Як кладете 5 пляшок горілки, то є. А як кидати, вертайте. А що ти так голосно кажеш, 5 пляшок горілки? Що ви раді в куті? А як кидати, вертайте. Я поставив відкритим пляшок. Молода дорога то. Ні, її ще треба нити. Не буде. То якщо ти в п'ятому куті, що? Треба взяти, не буде. Ей, слухай. По-перше, дивись, я тобі радостю. Ну, на куте. Три рази випив, ти три рази ми випили. То вже горілка це не кладе. Ще поставили дві пляшки горілки. Що ти ще хочеш? То собі забирай. Може, тобі ящик принести. Забирай собі дві пляшки горілки і... Вище, зараз успіємо і даю це. Ми катаримо. Що там? Я
тебе ще раз наїм. Ой, куляку. Я вибачаюся. Ти вже себе не контролюєш. Я вибачаюся, хлопці. Не знаєш, що ти говориш. Я вибачаюся. То будемо з другими хлопцями говорити. Ось ти. Я вибачаюся. Пане майстер. Раз, два. А хліб поставте, хліб є. Сіль поставте. І ми випили три рази. А потім? І ви випили три рази. А потім що, сіл забирайте? А потім сіл забери. А мені? Певно ні, хлопці. У столі є штири кути. У столі є штири, але треба не пити три рази. Я що, то чотири рази. І хліб із сілю треба поставити. У вас є підпора, у вас нема підпори. Є підпори. Яка? Стане. Ано, по кутах розводить, по кутах. Ти вже не говорив, ти вже своїм договорив. Ні. Так, то теж горілка. То досі не рахує. Тося рахує посередині. Ні. Та як, посередині рахуєшся? Ні, ну по кутах. Ви на середину поставили самі. Так чи ні? Що хочеш? Ні, на середині давай з ним. Так, так. Ні, на шість. Як говорив? То з ним говори, а нас не. На кутах. Він вже не договорив своє. Раз, два, три, чотири, а середині. Ще раз. Ще раз. Вицяки у нас щедрий молодий. Забирайте стіл. Забирайте стіл. Забирайте стіл. А де літри ще на середині? Поставили на середину. Я видів, що ще не взяли. Літра має бути. Все, забирайте. Літра має бути. А та на середину. Все. А на середину. Має теори. На середині ось має. А то ви на середині. Грилка. А то літра має стяти на горілку. А то літра має стяти. Звідки літра? Як ви зараз тут у вас хтось торгує? 2, 4, 5. Відбиваєте, я вам ще кладу 2 рази більше. Добре? І що? А що ви торгуєте? І встала вже посередині. Давай. Ну, чекай, бо зараз ми не прийшли. Вони. Вже п'ємо по 5. Ні. Вони там у хаті. Хай ми. Хай ми. Я не знаю. Ой, я знаю. Василь, ти вже своє говорив. Сказав, хто грає, треба. Що, який стіл? Що, який стіл? Забирайте, хлопці, стіл. Все добре. Добре, ну хо. Стіл, забирайте, хлопці. Вже стола нема. Вже маєте 5. Нема. Забирайте, шишки. Забирайте. Але де ж такий стіл, у тебе такий розмір взяли, га? Прошу, проходите. Стіл, ждав. Купони, рубень, наші 5. Ні, на рублі. О, вже на світлини. Тримайте, Єлена. А ну, ми б тебе забрали. Добре тримайте. Тільки раз Єленку продав. А то Єлені, чи то Нягрині, я перепрошую. Що за комедія? А то ви у Нягрині йшлися у Єлені? Ні, ми йшли в Єлені, але... Нам так виглядає, що такі поводські в Нягрині. Ви подивіться на номер. А ми йшли там 82. Та ви сюди вже не прийшов, я його ріцарився, зробився світло, там треба повернути, там все засіло. Скай, Микола, я Єленку продам, то ти все тут робити. Ви знаєте, як... Ти мені поясни, куди йти. А віз би тепер пасувало. Василь, віз би тепер пасувало. Я лиш за бусом затіпив аж до Абрамів. Зараз їду по жінку і затягнув сюди. То треба тут. Сідає, як зверхом їдеш. Ще молода прийде. Я їду бусом, не встанеш би зараз. Співайте. Я Єленку не продав. Коли? То зараз, то ще ні. То ще нема перегляду. Зараз я як продам, так само. А завтра вони з Єленку приходять, вони не продають. Ні, я зараз продаю. Ні. Яке продаю? Завтра, що ти? Завтра. Ні. Але не заберіте надовго. Що ви шукати десь то? Що ти напав на хату? Що ти напав на хату? Та то нема. Що ти напав на хату? Ти хоч би ми міліцію... То хоч демократія, але все одно міліцію візьмемо. Міліція сьогодні не гренатеша. Як таке? Як то можу зрозуміти, бо ти є староста, але що то знеш до кінця? Ця ший Петранський заходи прийшов у річний кінець, а? Що це таке? Як напали на хату? Ну як? Ти приніс Єлечку, давай сюди! Ми так ще легко не дає! А що? А як що? Треба... Чого ви поставили Єлечку? Пити на ту Єлечку, яка тут Єлечка є! Золото десь має бути таке! Та Єлечка, то як Єлечка! Така свіжа, молоденька!
так як має бути жінка молоденька. Показуйте. Просимо, ні-ні. У нас нема, видиш, того. У нас одно золото, у нас більше нема. А ми так ялечку даром не даємо, бо то... Ну а що треба дати? То на ялик цвітку, ану ж. Ану, кілько. Так помає, ну... Оди, вершок є якраз. О, вершок, будь ласка. Один, два, три, чотири. І зверху такий червоний. Слухай трохи. Що ж вже верла? Урча паліця, то ти верла камінь. Ох, от, ви де виділи того стару, що ми камінь в кишеньох посів? Певно, що я чому тут де? Та певно, стару, що хотів мені камінь за ялишку заплатити. Та де, то не бачу. Чи того, що тут турки не стає? Кілько. Каміння має. Так, кілько. Кілько? Вже 4 пляшки. Тому ми і так віддамо. 4 пляшки, так? Ми і так зараз відберемо піду ту пропіту. Ну і так віддамо. Давай, добре. Але нас ж ви відкривали. Як ви не пускаєте. Здорово, що втрогало. В нижньому кінці коло ріки, а ялинка якась посохла. Ми визнали. Та наймолодіща ялинка. Шкода, що ти такий молодий. Я тобі не даю. Я даю йому, а пішли. Ну, там на собі бере. То забирайте. То хто там бере? Та що то старий бере? То має молодий взяти. Я не знаю, хто це. Хто має якийсь хлопець взяти? Що, йди геть, Ялин, буде. Ні, то не так було вибрати, то рахуйте гілки і кілько пляшок горівки. Кілько є гілок, хлопці. Гілок є? Та віддай, віддай. Чотири. Чотири гілки, дивіться, одна, друга, третя. Мінать немає четвертої. Староста пальцьома поприцискав, йди геть, ви такі шахраї, я не можу. Тут одна, дві, три, чотири. Я розумію, що тут? Без мозів не жіночі. Ви нас нині чисто тут є. Перше напали, тепер напали. Ну, комедія, чесно з вами все. Ну, що ви другий раз на нас так напали? То і ще й бородатий Одики прийшов. Ну, подайте. І ще? Ви думали, що ви бородатого приведете і ми напудемося, чи що? Що тут баба нам буде заводжати? А то зелу, а? Як нема? То та? Ні. Що то так? А де то та? Що то та? То та? Ну покажися. А де то мішок з пудрою? Ви що? А де мішок з пудрою? А ну ж при... Ох, не то вона у руку. Сховай. Що то за дрішку? Я тобі даю руку хустинку, а ти куди хапаєш? Що хустинку подали? А то що вони там сховали? То що вони там таке мають? Мішок? Хто там у мій? Хто там у мій хочеш? Чого староста? Не наш? Заліз, ми же наші ось. А я відкидай. Будь туди, а? А тепер ми шукаємо. А ну що там є? Що ви там маєте? Що ви там маєте? Що там маєте? Лиш на праву руку подивимося. На праву руку. Що так куштує, ану? Такий смішок хибайний, жалюдяний. Раз я так знала, мішку, значить, много куштує. Який жалюдяний мішок, який щущило там. Ви так казали, коли ви прийшла? Що ви хочете? Ви так казали. Якого нічого не сховала, ти буде не йшли. Яка там молода? Ти ж там молода? Ні, не молода. Щас ви нам платите. Ну, добре. Ми будемо платити. Ви ж ви мати на праву Йой-йой-йой, хтось кусає там молоду, чи що там? Що це молоде все стало? Там кіце. Жужі? Живо! Ти ще кілька рубах не тривав. Ну, зараз потасуємо, котрий то не вміє рахувати. О, хлопці, та дивіться, кілька ви... Ти що ти перебираєш, Сіліжі, забирай, так що? Чуєте? Що тут не маєш того рахувати там? Молодий! Купа грошей, так. Купа грошей. Молодий! Ви тут уже заберіть нам $50 більше не треба. Ого! Ну, наші молоді. Треба заробити.
То есть не будем. Какие гроши? Але я вже все собі дав, все, що хочеш. Так его с самыми копейками. Ще мало, навіть більше добавлю. Я копійками. Ага, вам такими копійками. Вам дам, чесне слово, вам дам. Я тебе зараз тисячу дам такими. А ну, давай. Хочеш? Давай, ну покажи, ну покажи. Чи ти маєш? Ой, певно, що не маєш. Ой, певно, що не. Навіть він оздаш п'є, на. Давай, давай. Ти під цеху стояв, дай мені. Давай, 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 давай,
Так, аби стало на один вечір у барі. Але ти дешево ціниш свою. Так, аби стало. Як та не туди, так йому мені не стається. Бачайте, купимо з міцними міцями. Ну купи собі міцними міцями. Так, не купимо, ми візьмемо. Я думаю, що треба Ти дорогий? Володай рубель і Я приїду, я за 10 гривень. Закон?
На пересдачу, інакше не буде. По 1000? Що? На минулої неділі дали. Продано. 1000? Продано, начинаємо. Продано. Грайте. Ну і що, відкриєте чи не відкриєте? Давайте. Що ви мені жінки? Чи ходаки йде принеси? Зараз хлопці йде по ходаки. Що? Все в машині ходаки. Ви ще кілька сіл не маємо, що ми знесемо й на руках. Не треба вийшла босс. Так як молоді забрали менш, то буде молоду несмо на руках. У нас машина є. Я поїду машина. Сунься, аби я там сів. Як через цілу ліс, де? Чоловік трошки. Чому я зараз приступлю? Зараз буде вайн. А, дивись. Віддайте мешту. Я не перейду, чим не прийняли. Я не знаю, что это.
На щастя молодих. Так, Дякуємо господарям цього дому за хліб сьогодні, за дар Божий, що ми спожили в їхньому дому, на їхньому столу. На їх Бог нагородить старицею. А цій молодій парі, заради якої ми гуляємо, співаємо, веселимося, зичимо Господу много щастя, здоров'я і многоя, літа. Моя літа, моя літа, моя літа, моя літа, кухарці і нашому старості, який до нас прибагав, приготував їм теж многоя і многоя літа. Всім, які допомагали, їм теж заспіваємо многоя і многоя літа. Многоя літа, літа, многоя літа, многоя літа, літа, многоя літа. Чи знову перелазити назад? Да. Куда она не пойдёт?
Ne Я Витьки знаю. Готувати, чи вона вміє їсти, чи то, ви знаєте.